До Вінниці повернулися 125 бійців спеціальної роти міліції. На передовій вони провели місяць. Охороняли громадський порядок та блокпости, розміновували звільнені від терористів міста на Сході. Вдома їх зустрічали родинами зі сльозами радості. Як усе було, дивіться далі у сюжеті. Ще вчора була війна. Сьогодні вони повертаються до мирного життя. 125 правоохоронцям аплодують. Для них грає військовий оркестр. Під ваш прощання слов'янки Надія Стаховська зустрічає одного з синів, інший – на Східному фронті. Чекала і молилася, і молюся, бо мене їх два, одного провела, другого зустріла. Дуже важко це все переживати, але я вам скажу, що я гордюся своїми синами. Ігор Підзигун не бачив свого п'ятирічного сина місяць. Після повернення першим ділом воліє відпочити з родиною та батьками. Каже, більшість людей на Сході підтримували їх, приносили харчі, воду, але були і вороже налаштовані. Питаємося об'яснять, питаємося сказати, що от, ребята, живемо в незалежній Україні, потрібно жити мирно, потрібно підтримувати своє государство. От, ну, більшість підтримує нас, але є такі, які ще й проти. На Донбасі хлопці охороняли блокпости та забезпечували громадський порядок. У звільнених від бойовиків містах розміновували дитячі садочки, школи, адмінбудівлі. Кажуть, терористи закладали вибухівку професійно. Не просто якби кустарним способом, а зроблено так, щоб воно було непомітно, як і в день, тим більше в нічний час. От. Але професійність є і в наших співробітників, які це все вилучали, і слава Богу, не було ніяких жертв, все було, проходило спокійно. Міліціонерам, які повернулися зі Сходу, вручили звання та нагороди. Листи подяки отримали і батьки правоохоронців. Відпочиватимуть хлопці кілька днів. Далі знов до роботи. Забезпечуватимуть громадський порядок на Вінниччині. Їх також знов можуть відправити і в зону АТО. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Дякую.